Сьогодні не просто п'ятниця, а як завжди, музична п'ятниця. Саме тому у файному ранку лунатимуть ритми східного музичного інструменту кахону і вчитиме нас грати на ньому музикант Тарас Шпичук. Доброго ранку. Доброго ранку. Рада бачити тебе. Отож, розкажи більше про цей музичний інструмент, бо я чомусь переконана, що переважна більшість наших телеглядачів не знаю, можливо, бачили десь, але що це за інструмент, можливо, трішки про його історію. Я одразу трішки виправлю, не східний, а швидше американський. Його початок починається на початку 19 століття в південноамериканській країні Перу. Іспанськими колоніальними владою було заборонено африканські барабани, і музиканти мали якось виходити з ситуації. То були часи рабства, там всякого нерівництва і так далі. І музиканти проявляли тоді креатив, і вони почали просто грати свої традиційні ритми на дерев'яних коробках з-під фруктів. Кахон так і перекладається з іспанської – коробка або ящик. Так, до кінця 19 століття була модернізація інструменту, удосконалення, і на сьогоднішній день ми маємо ось такий інструмент. В Європу він попав приблизно в середині 20 століття, коли в Перу приїхав відомий іспанський гітарист флеменко Пако де Люсія. Перуанський майстер кахонів подарував йому цей інструмент, і він йому настільки сподобався, що він собі ще один купив, приїхав з ним в Іспанію і за якийсь час презентував виступ фламенко якраз під супровід кахона. І з тих пір кахон почали асоціювати зразу із стилем фламенко. Ну і далі він поширився по всьому світу. Розкажи більше про будову, за рахунок чого він видає звук. Будова достатньо проста, 6 частин. Вони бувають різні. Він буває струнний або пружинний, буває розкладний, буває цілісний, бувають такі великі басові інструменти. В мене струнний розкладний кахон українського бренду, скажімо, Percussion. Я коли шукав інструмент, я був в багатьох магазинах, в багатьох містах, і мені або не подобався звук, або вони були задорогі трохи. Я подумав, що, мабуть, варто знайти майстра, який сам робить, і якраз натрапив на український бренд, скажімо, Percussion. Мене зацікавила ідея розкладного кахона. Я, якщо буде час, потім покажу, його можна розкрутити і зробити маленьким, компактним, і помістити в зручний чехол. Це дуже зручно для перенесення, щоб там не репетиції якісь ходити на виступи і так далі. Ось ти вже назвав декілька видів, за рахунок чого вони відрізняються? Тобто вони видають різні звуки? Різні звуки. Струни гітарні, всього гітарні струни, вони доторкаються легенько до тапу, ударна поверхня називається тапа. І по-іншому резонує. Пружина дає трошки інший звук. Ну, мені майстер сказав, що він має справу тільки з струнами, тому що, на його думку, вони кращі. Ага. Я якби його вибору довіряю і такий собі взяв. Окей, як давно ти граєш на кахоні, як довго вчився? На самому кахоні, ну, мій інструмент в мене, мабуть, десь півтора місяці, але в мене є великий бонус, тому що я якби курую школу етнічних барабанів в Тернополі, і я маю справу вже років 5-6 з іншими ударними інструментами. А вся перкусія, в неї принцип роботи схожий. Тобто, якщо ти граєш на джамбе, я вже у вас був в гостях, такий інструмент, так африканський, тоді, в принципі, можна грати на кахоні. Дуже просто. Ось як розказуєш, що ти керуєш музичною школою, так? І яким чином от приходять до тебе так учні, чи довго їх потрібно вчити, які вперше бачать цей музичний інструмент, ніколи не грали на чомусь такому ударному? Ну, всіх буває по-різному. Я не люблю якби там такі якісь звучні слова, що от за 3 місяці ви будете віртуозом гри нам на кахоні, там на джемі і так далі. Все залежить від того, скільки часу готові приділяти, скільки часу кожного дня на практику і так далі. Ну, за кілька місяців, в принципі, можна основу опанувати. Не відбивав собі пальці, ну, маю на увазі, там синці не залишалися? Бо ну, мене вже давно пальці не болять. На початку моєї музичної практики трошки бувало, але це, як і з любим інструментом, якщо довго грати на гітарі, так, також появляється мозолик, або на якихось інших інструментах. Це все діло практики. А чи важливо мати музичну освіту для того, щоб опанувати цей інструмент? Ні, не важливо. Тут більше відчуття ритму йде. Окей. Скільки він коштує? Можливо, хтось з наших телеглядачів зацікавився, і ти його змотивував до того, аби навчитися грати, і для того потрібно придбати цей інструмент. Розкажи весь спектр цін. Ціни бувають різні, які на все. Думаю, можна знайти і від 2000 і до 10 і більше. Мій коштує $200, але він по ціні і якості дуже хороший. Тому що
український бренд, він ще не є дуже таким, да, немає світової слави, але всі топи українські перкусіоністи використовують Skyjump Percussion, і ми пророкуємо їм велике майбутнє. Ось ми постійно у п'ятницю запрошуємо музичні гурти, запрошуємо навіть тих, які аматори, які тільки вчаться. Розкажи, ти, напевно, знайомий з гуртами тернопільськими, чи в багатьох є оцей музичний інструмент? Чи взагалі він популярний в Тернополі? Популярний. Навіть видно, багато вуличних музикантів зараз використовують кахон. Це пояснюється тим його популярність, що звуки кахону, вони дуже нагадують звуки барабанної установки. Угу. Тому що бас, він нагадує бас-бочку, великий інструмент, великий барабан на барабанній установці, а снейр, він схожий на малий барабан, тобто робочий, його ще називають душа інструменту, душа ударної установки. І для багатьох людей, якби еталоном звучання барабанної музики, це все-таки барабанна установка. Тому що більшість музики, яку ми чуємо, вона в основі має барабанний ритм. Відповідно, коли людина чує... Вона... Має якби аналогію. Вона ж це коли з цим зустрічалася, тому їй це подобається. Тарасе, ще таке собі гендерне питання. Неважливо, чи ти жінка, чи чоловік, навчитися можна, так, звісно. І дівчата також грають, немає складності для них. Окей, тоді я це просто питала з таким натяком, ти обіцяв, що навчиш мене грати. Можливо, якось більш граціозно я можу присісти на нього? Можна. Можна його просто сісти собі на крісло, окей. Його нагнути. Одразу кілька основних ударів. Маємо бас. Бас приблизно на довжину нашої долоньки. Руку ми залишаємо на тапі, щоб був акцентованіший звук. Снейр по боках. І кутові удари. І для початку треба спробувати просто правою і лівою рукою по черзі пограти удар бас. Ти б'єш усією рукою? Так, чи... всією. Окей. Почати, правий я підтримую. Окей. Як? Отут, та? Отут бокові? Ось тут. Приблизно на розмір кисточок. Але не під кутом, а паралельно. Ага. Трошки сильніше. Що, напевно, треба розробити, ну, зрозуміти, наскільки потужно і бити на нього. Так. І для початку можна спробувати таку простеньку пульсацію. Чому спина вона? О! А тепер замість одного удару ми додамо ще один. Ой, не так, окей. Так, добре. Окей. І бокові давайте ще долучимо. Так. І можна додати ліву руку. Окей, я зрозуміла, мене от бачите червоні руки. Червоні руки. У мене також, але це такий свого роду самомасаж, це корисно. Навіть так. Ти обіцяв, що можемо тут так, щось поглянути? Так, можемо заглянути його внутрішній світ. Окей. Мені потрібна буде твоя допомога. Давай. Розкручуємо його. Окей. Розкручуємо. Ось важко. А, в інший бік. Так, в інший бік. Витягуємо фіксатора. Дуже великий волос, я собі якраз такий хотів, розставний. Тому що зараз покажу його переваги. О, супер. Тепер акуратненько піднімаємо його. Ось сюди. Знімаємо бокові панелі. І далі ми можемо його або спакувати, власне, панелі всерединку і скрутити, зафіксувати, або зробити його меншим. Ми його зробимо меншим. Так, все, поставимо в сторону. Тут
тобто справді дуже легко для того, аби переносити цей інструмент, якщо десь йдеш на тренування. Так, і в нього інший звук. До речі, внутрішній світ. Ось тут, якщо можна крупним планом, струни. Так. Чекай зараз. Бачимо. Так, ось тут струни. Тут є система підтягування струн, тобто ми можемо зробити ось цей звук з нею. Або більш сипучим, або більш таким глухішим. Відповідно, бас буде більш об'ємніший. Або навпаки. Тобто я, самостійно так, я собі вибрав конфігурацію таку якраз посередині, щоб мені подобалося. І тепер ми ставимо ось так. Прекрасно. Дякую тобі, Тарасе, за те, що завітав до нас. Я нагадую, що у нас у гостях був Тарас Шпачук. Ми вчилися грати на каконі. Якщо у вас є також таке бажання, звертайтеся до Тараса, він обов'язково навчить. І я дякую вам за те, що впродовж цих 2 годин ви були разом з нами. Бажаю вам вдалого, насиченого дня п'ятниці. Обов'язково виконайте все, що ви запланували цього дня, щоб гарно відпочити на вікенд. Продовжуйте розвиватися, продовжуйте бути разом зі своїми рідними і близькими. Побачимося вже з наступного тижня. А ми граємо.